No cóż, sankcje przeciw Polsce. Niestety, przykra rzecz. XXI wiek, choć i XXI wiek, co to zmienia? Te same grzechy ludzkie, te same pogardy, ta sama pecha. Nic z tym nie porobisz. Ale nareszcie to taki sobie sukces PiS. Właśnie. W czym? Że nareszcie PiS może przez to naocznie pokazać i udowodnić Polsce, Polakom, że już wystarczy tego. Patrzcie, do czego doprowadza, bo wy jesteście większością. Poszliście za nami i my was, PiS, PiSowcy, wasze bracia, nacja wasza Polska, wyprowadzimy z korupcji, z targowicy, z tej niesprawiedliwości w sądach, z tej nędzy moralnej, duchownej. My zniesiemy, kurde, pałac pionerów stalinowski, pałac śmierci, pałac ziemi, pałac kultury. Właśnie, że zniesiemy. Ale teraz patrzcie, przeciw nas stoi, no to co masonerski, masonski utwór lewackiej Europy stoi, to właśnie wiadomo rzecz, on już tyle lat stoi, że to już nie dziwi nikogo. Ale patrzcie, my będziemy walczyć teraz, no niestety, my nie możemy. 500 plus Ausgang. Go away. No nie możemy my, bo patrzcie, no jak co walczyć, to walczyć, tak Polacy? I kurde. Pamiętacie jak Solidarność, jak 80 lata walczyły. Kurde, siedzieli w więzieniach, siedzieli bez prądu, siedzieli, jeździli w Związek Radziecki, łachy sprzedawali z Lumpeksa, a tam kupowali złotko i telewizor, Горизонт, Brzoska, Berioza i reszta motlochu. Так, курды, и теперь треба, поляцы, патриоти, националисты, народовцы, стиснуть зембы и вальчить. Вальчить, допоки остатня вата на споднях не бенджи вытарта. О месяце працы, которых уж не бенджи. Бо мы выпенджимы, бо мы моноэтничная нация. Мы выпенджимы этих украинцев брудных, этих ружных бандеровцев, бендеровцев. Бо пенджимы всіх, не больно. Бо Европа то блядский, левацкий утвор. А мы, естечмо, пельцы, моноэтнично, народово-католицы, поляцы. И нам належит всіх. Нам належит наша справедливость. Иной справедливости нам не треба. Але и своем мы не отдамо никому. Вальчить, вальчить до остатнего. И Витольд Вашиковский. Będzie za to uhonorowana nagrodzą wszystkimi medalami, wszystkimi odznakami polskie. Bo przyniesie głowę nacjonalistów razem z współoprawcą, razem ze wspólnikiem Putinem, przyniesie głowę Ukraińców, tych nacjonalistów, banderowców. To pragną Polacy, bo my ich już... PiSowcy tam, narodowcy, już nakręcili, już cofać się nie wolno. Popatrzcie, Rosja cierpi i my cierpimy, bo ale Rosja cierpi sprawiedliwie, a my cierpimy za swój wolnościowy duch, wolę, za którą walczyła Solidarność. Tylko dla nas, tylko dla Polaków walczyła ta Solidarność. Reszta to głowy na talerze, reszta świata nie istnieje. I za to order pogardy pierwszego stopnia wręczymy Witoldu Waszykowskiemu. Upload, upload, łaskiwania Polaków. I pierwszy, kto ucieszą się z tego wszystkiego naszego bohaterskiego czynu, to będą Węgry, bracia nasze, Węgrzy, bratanki. Oni też pierdolą tą Unię, kurde, oni wyjadą stąd i zabiorą Polaków, naszych braciów. Rodziny to nieczyste, bo krew leje się u nich nieczysta, a niemiecka, holenderska, tam angielska. Trzeba te rodziny rozszczepić i z powrotem Polaków monoetnicznych, katolików, narodowych, z powrotem do Polski, żeby oni tu walczyły i zdobywali honorowe imię, odznaki, nagrody, pogardy
wyższego stopnia, jak Waszykowskiemu. Nic się nie stało po lasach, normalnie. Niech ta paskudna, pydelska lewica w Polsce, w Europie, niech ona zwycięży i znów przyjdzie. WSY, WCK, KGB do Polski. Bo lud zapomnieli zapytać, czy gotów, czy zdolny, czy налаштовал się люд черпеч за хшан собачий, за хшан пса, за ниц, за жикуми, псевдо, пристемства на таком скале, яком малюем кремлевські тролі, а в них już розпрошенял się ten вірус хроби, кламства, ошуства. От тих псевдобадачей, от тих здрайцев польских, то не поляцы. Ну, не стыдно. Они стали каменем Польски. Как то может быть? КГБ, здрайцы, о которых мовила Анна Валентинович. А мовили потом же ее прикупили, и она уже не мовила. Же тен Исакевич, Исакович, тен Залевский домовился с ним. Лапувечки дал Анне Валентинович. Что вытолмачил? На чем он вытолмачил? Чи сон доводы? Опроч здінч інтернетових і опроч кламств КГБ і НКВД, архівальних кламств і решта, опроч тих фільміків, накринцованих Евком Семашком, домніманих, і фільміків Ісакевича, тих заангажованих КГБ Кремля. Бо праві в кожній торепці правдивого курда, чеченіна, українського націоналіста, була Біблія, молитвенник був і записи молитв. Як то може бути, щоб таці люди творили те бездетне гувна, яке їм приписує та кеджебіська міфологія? То значить що? То значить єдно, що так це Бог паче на серця українців і поляків, паче на серця скорумпованих вілі швіру українських, які не виходять зон. На улице Вальшич, вспирать Саакашвили, украинского богатыра. Они не вспирают, бо душа уж скорумпована им мотлохим юдео и etc. И również поляцы. Так само могут быть вдептаны при своем погарде уж. Тут и душа скорумпована, а там пеха погарда. Знов то само. Ну и вас уже вели дурных псевдонационалистам можем поверить, что ну, бачите, нас то Хитлер вызвалил, что ты разрубил, через такие -то тортуры пришли, Хитлер разрубил нас малоэтничным нацием. Как мы можем сейчас пусть на какие-то там сидзения обок с эмигрантами, украинцы только працовать, или лепей, чтобы украинцы працовали теж только в Немчах. А поляцы вроцали, как они таци, где они таци. Отсюж, огон погарды кренче польским. А что бенже, кеды не только огон, а и душа, чало, мозг зачне инфиковать się до таких гостопню, чтобы та погарда вчилила się в польском и стала истотом польске. По прикладу той самой Библии, Бог с такими народовцами, с такими лидерами краев, привудцами, просто урегористичня. Брутально їх серця, і потім вони це роблять, ну, шаляють, як єгипетські царі. І потім вони роблять провокації, якісь помилки, які допроводжають до не тільки цього там розпаду. Кому вона там потрібна, та польська, щоб її розпадати, люб там розбирати. Просто на бенджі таком маріонетковим, васальським, ніц незначенцем кантри, краєм між Росією і німцями, які попшес обніщання, через санкції, різні решта, відбірам потім свої належонці, як вони лічують собі, терени передвоєнні. Принаймні. І потім нестити по трупу правіцової Польщі. Бендом бігач, оргії педалів, оргії трансвеститів і різної паскудної шатанської нечистощі. Так до того допровадиться погарда пляця.
погарда і псевдорозуміння вольнощі.